Зараз їдемо пішки до дому, там, де зупинився річки Шерл. Я їжджу цілий день, я вірю пройтися. Тут така деревина, яка не гниє. А, так, вона такі, вони його обробляють. А це що? А то дерево. Ти висаджав? Ну, то... Ось так у людей готується м'ясо. Така машинка для копчення. І ось вони так його. І ти кидаєш, то дорога штука. Ну, прямо ось так біля дороги, так, ось тут машини, люди ходять, так. І ось тут коптільня така працює. І він туди кидає такі, таку терцю, опілки такі з фруктів. Ага. Додає смаку туди. Так, і... Так, асоціейшн. Красить. Ось це, от подивіться, це що? Штукатурка, де пофарбована? Ну, ото штукатурка, ото сайлінг така. Так, це я сайлінг розумію. А штукатурка, вона поверх чого? Вона йде розтвор. Це як працює пошта. Приїжджається така машинка, і людина розкладає пошту в ящички. Тут росте сосна. То сосна. І з неї падають ось таким... Шишечки, візьмі Марину в ручку. Бачите, яка шишечка? Ну, це шишечка, красиво. Ось така, невеличка. Угу, ось така. Ось бачите, так ідеш і дивишся помаранчим таким кольором. Пофарбовані такі високі місця. А виступ, чому? Виступ. Такі виступи. А чому? Тому що за цією територією доглядає організація, яка, ну, відповідає за добрий вигляд і все. Якщо людина якась йшла, і покажемо там, вона впала, зачепилася ногою, впала, то ця людина може, ну, подати в суд на цю організацію, попросити там якісь там збитки виплатити на лікування, моральні якісь там, якісь відшкодування. Ну, ось такі справи. До речі, я хочу сказати, от подивитися на цю вулицю. Ви бачите, в них нема парканів. Люди звикли жити без парканів. Це дуже для нас не дивно, тому що в першу чергу, коли ти будуєш будинок, ти в першу чергу будуєш паркан високий, щоб ніхто не бачив тебе. А тут нема парканів. Можна жити, виходить, без парканів. Угу. Ми думаємо, що колись ми теж до цього дійдемо в Україні. Це показує рівень поваги один до одного і безпеки. І відкритості в тому числі. Так. Ну, ми з вами до цього йдемо. Не так швидко, але йдемо. Ось так росте лаванда. І олію візьми. Олію візьми. Так, це лаванда. Вона пахне. О, дійсно. Дійсно, такий дуже такий приємний запах такий. А вони це теж кам'яниці? Все саджали? Мені здається, що воно саме ввечері так пахне дуже сильно, так? Ну, дає такий запах дуже сильно. Які сходинки. Які красиві сходинки. Просто приємно подивитися. А тут подивитися. Тут подивитися. Бачите, які сходи. А подивись, які дерева. Скільки квітів, скільки кустарничків декоративних. Український барвінок росте, до речі. Покажи, де? Ага, це барвінок. Вишні цвітуть, але це якісь декоративні, кажуть, що вони дуже маленькі, щоб не було нічого на землі, коли будуть падати. Так, ось ця доріжка піднімається вгору, а там внизу ми бачимо місто. А тут для міста побудований такий бак з водою, звідки вода йде потім до будівель. Це каліфорнійські маки, це емблема Каліфорнії. Вони законом забороняється їх зривати. Ну і американці, як законослухняні люди, вони дослухаються і не рвуть їх. Бачите, як можна жити? Але фотографувати можна, так? Так. Добре, дякую. Зараз у місті невелике таке місто Кастро-Валей, і воно будується ось на таких схилах. Якщо подивимось на той бік, то там схили вже так більш-менш забудовані.
І ось ми можемо побачити так попереду там, да? Комплекс. А потім вже йдуть схили, які недоторкнуті. Бачите, наскільки вони красиві, зелені, з кущами такими в ярах. Є декілька таких ранчо, це більш вже такі, ну, фермерські такі господарства. І в такому красивому місці розташовано. Зараз ми стоїмо на горі. Знов водяні ось такі баки великі. І зараз заходимо в таку, на таку територію для відпочинку для людей. Ну кажуть, будь ласка, дивіться, що тут корови іноді ходять. Ну, ми навіть бачимо, що вони тут ходять. Ось. І ми зараз йдемо посидіти. Посидіти на лавочці, подивитися на місто, залив. Тут це дикий міндаль, ага. Росте. Але кажуть, що так він не смачний, тобто він не окультурений. Щоб він ось це таке, така громада, так живе вона. Такі будиночки. Бачите, біля будиночку території небагато. Тільки так, щоб можна було б розкласти свій шашлик. Можу пограти в невеличку гру. І дуже тихо. Дуже тихо. На жаль, багато хто сидить в комп'ютерах. Хто дивиться телебачення. А ми з вами в Україні почнемо в клубі проводити ігри в спортивній секції. Ну, щоб можна було б зайнятися чимось більш краще, ніж комп'ютер. Це, до речі, подивіться, дерево евкаліпт. Можна, Віталь, ось цього боку подивись. Бачите, воно виділяє таку смолу. От видно, як вона висить, червона смола. І ось ця смола повністю пропитує кору дерева. Да, да, подивіться, покажи лістя евкаліпта. Бачите, інша порода евкаліпту. Там зовсім інша ситуація. Там кора облазить. Вона злазить, як шкіра, знаєте. І падає. Евкаліпт голий, як його кажуть. Да, дуже цікаво. У нас такий самий, Віталь. Так, це платан. Ні, це платан. Це дерево, яке росте до такого. Воно схоже на клен. Да, ми такі посадили. Берези. Воно таке, як кленове. А ось тут подивіться, яке дерево. Дивіться ось на це. Це магнолія чи щось таке? Ні, це декоративна черешня. Черешня. А дивіться, який стовбур товстий. І потім вже зсередини так зроблено, щоб гілки йшли.